все перевищило всі мої сподівання. Я знав, що ви оцінити. Чому ти раніше про це місто не розповідав? Мене постійно лякали, ніби тут живуть привиди. Привиди? Що, серйозно? Мій батько тут хотів відкрити ресторан, а потім передумав. Це через привидів? Їх не існує! Звісно, не існує! А це я поряд із ключем зайшов. Справжні щотки? Такі прикольні. Гаразд. Ходімо подивимося, що тут є. Скільки в нас є часу? Година. Мені треба встигнути повернути ключ. Дивіться, які вони похмурі на картині. Цікаво, в якому столітті вони жили? Напевно, років 300 тому. Дивіться, вони зникли. Так же щойно двоє були. Нічого не розумію. Такого не може бути. Цікаво. Може, тут є інші картини? А це ще хто? Давно до нас в гості ніхто не приходив. Скільки років одне і те ж. Невже я бачив когось крім тебе? Нарешті повеселимось. Зупинися! Не перебирай їх! Це ж ті самі чотки! Їх не можна чіпати непосвяченим. Вони належать нам. Де ти їх знайшов? Віддай негайно. Інакше станеться те, про що пошкодуєте назавжди. Хто вони такі? Куди ти нас привів? Це що, ті самі привиди? Що, страшно? Незабаром буде ще страшніше. Самі винні. Не треба було сюди йти. Тікаємо! Рідне виходу немає! Віддаємо тікати чотки і все! Звідси втекти не вийде! Віддайте чатки і, можливо, ви знайдете вихід. Почекай, поки вона у нас, ми в безпеці. Ви не зовсім розумієте, у що ви вплуталися? Це наше останнє попередження. Інакше... Не віддамо! Одразу. Навіщо тікати? Тепер вони наші. Скільки років очікування? Потрібно зробити те, що призначено. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10, 11, 12, 13. Вони зникли! Це добре, тепер вони не заважать нам втекти. То чого ми стоїмо? Чотки.
треба розгадати цю загадку до кінця. Може, не треба? Тікаємо звідси! Хіба вам не цікаво, в чому секрет? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.